бережіть себе, ми чекаємо на вас. Ось такі наліпки на відрах із варениками, що приготували господині Городищенської громади. Ті, що стоять у приміщенні сільради нині, то ще дрібниці, розповідають місцеві. У перші дні війни жінки щодня готували по 1,5 тонни. Місцеві жителі, які по домах печуть хліб, ліплять вареники, доставляють сільську раду, централізовано старостинських округів. У цьому залі нині відносно порожньо, бо ж раніше до відправок пройти було неможливо. Все було заповнено вщент від підлоги до стелі. Допомагати українському війську долучалися всі. Ніхто не залишається осторонь, коли в країні біда. Чоловіки, не відмовляючись, їдуть, стають на облік в райони військкомати. Люди більш згуртувалися, стали, можна сказати, навіть добрішими, щирішими. І за першим покликом керівництва громади допомагає хто чим може. І якщо ж в перші дні війни приносили у ці стіни абсолютно усе, що могли, то нині ж таких масштабних потреб українські військові не мають. Тепер селяни збирають гуртом те, що вони просять. Нам від військових частин Збройних сил України надходять певні замовлення, коли на яку дату треба поставити певні продукти. На сьогоднішній день знову оголошено збір борщового набору, а саме картопля, буряк, морква, капуста, для того, щоб відправити централізовано на Київ та схід України ешелони залізницею. Картоплю й інші овочі вже зібрали. Сьогодні ми будемо відправляти знову на Луцьк до районної військової адміністрації. Це маленька частина того, що вже привезли. А тут те, що вчора вночі отримали від партнерів із Німеччини. А в цьому кутку те, що зберегли для біженців, які вже облаштувалися у Городищенській громаді. Від початку війни сюди приїхали більше сотні людей. Насамперед вони розмістилися в приватному секторі, їх прихистили в себе жителі нашої місцевої громади. Також у будинках, яких ніхто не проживав в поселенні, приїхали вони, багато приїхали до родичів, але є в нас ще вакантні 38 місць. Але, кажуть, люди в громаді добрі та гостинні, тож готові прийняти біженців і у власних домівках. Усі разом мріють про мирне небо і вірять, спільними зусиллями українці зупинять ворога. Ольга Матвієва, Василь Мерещук, 12 канал.